Історія Закарпаття від 8 століття до 1920-х років. В Ужгородському замку запрацювала перша за останні 70 років масштабна виставка експонатів оригіналів, 90% яких досі зберігалися у підвалах музею. Завдяки співпраці з Угорщиною за 2 місяці вдалося повністю реконструювати 4 зали замку площею 500 квадратних метрів. На це витратили майже 10 мільйонів гривень. Створена виставка інтерактивна. Біля деяких експонатів грає музика, а на сенсорному екрані можна прочитати інформацію про королів з династії Арпадів 3 мовами. Для відвідувачів представлено близько 700 експонатів. Експозиція складається з 5 розділів та більше 10 підрозділів. Майже 300 експонатів спеціально реставрували для цієї виставки. Експонати ж справді ексклюзивні. Подібної виставки на нинішній час, на жаль, я думаю, немає в цілій Україні. Зібрали величезну кількість, близько 1000 експонатів, переважна частина з яких практично вперше появилися саме на цій експозиції, а близько 10% експонатів були нам надані нашими колегами.